Дослідити боротьбу українського народу крізь унікальні роботи митців. Саме така головна мета виставкового проєкту під назвою «Спротив», який днями презентували у Кривоморозі. До уваги містян у 5 кімнатах підготували 10 різноманітних інсталяцій. У рамках виставкового проєкту презентує свій анімаційний фільм «Марина» художниця Сканева. У жовтні дівчина під час гуманітарної місії завітала до селища Волохів'яр, що біля багатостраждального міста Ізюму. У деокупованому селі під час майстер-класу, який і проводила місткиня, 15 діток за 3 дні створили мультфільм під назвою «Канікули». Перший день ми створювали сценарій, я їх просила намалювати щось про літні канікули. І ось, наприклад, хлопчик Степан, він, коли я його попросила намалювати щось про канікули, він намалював вхід в погріб. Просто без слів. Там було декілька історій таких достатньо важких, але у фільмі я намагалася створити фільм так, щоб вони ці історії не ретравматизували дітей, тобто я не акцентувала на цьому увагу. Але деякі речі було просто неможливо уникнути. Окрім відеоперформансів, як от анімаційний фільм «Канікули», тут презентовані саунд-арт-інсталяції, візуальні есе, конструкції для гри тіней, фотографії та артбуки. До слова, деякі роботи дослідження вразили своїм масштабом. Однією з таких стала локація під назвою «Межі» авторства Яни Крикун. Дівчина запропонувала сотням українців намалювати кордони з пам'яті та об'єднали усі малюнки в один. Зокрема, на цій локації усі бажаючі могли самим намалювати кордони України з пам'яті. Ви знаєте, я також беру участь. І ось, що у мене вийшло. Ідея створити виставковий проєкт під символічною для всіх українців назвою, а саме «Спротив», в організаторів з'явилася ще рік тому. Юрій Кручак, куратор виставки, каже, довго шукали яскраві роботи, аби прослідкувати зміни у творчих практиках митців за час повномасштабної війни. Чому «Спротив»? Тому що в більшості роботах тема «Спротив» так чи інакше з'являється, вона проявлена. Хтось бачає спротив через процес пам'ятування, хтось це вбачає в процесі взаємодії з іншими художниками, людьми. Так чи інакше, ця тема є такою ниткою, яка зв'язує все докупи, і з цього вийшла назва «Спротив». Виставка «Спротив» була створена спільними зусиллями Центру сучасної культури та Державного університету економіки і технологій. Саме в укритті останнього і вирішили розмістити унікальні інсталяції. За словами Валентина Орлова, університет є центром розвитку мистецтва та готує фахівців з творчих спеціальностей. Тому і підтримали проведення виставки. Філософія цього проєкту «Спротив», вона дозволяє нам філософськи осмислити те, що відбувається вже 2 роки, подивитись на це крізь призму мистецтва і зрозуміти, що ми дійсно сильні. До речі, те, що ми знаходимося у укритті, і те, що ми не зламні, це, мабуть, зайвий раз підтверджує, що спротив триває, і він в тому числі відбувається на культурному фронті. Виставковий проєкт «Спротив» організатори планують презентувати також в інших містах України та навіть в країнах Європи. Побачити 10 унікальних робіт українських митців у Кривоморозі можна до 12 грудня в укритті Державного університету економіки і технологій. Антон Чекель, Максим Мурашов, «Перший міський».